14-та година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. Смерть на автошляху Одеса-Чорноморськ. Там поблизу селища Лиманське автомобіль збив пішохода. Від отриманих травм чоловік загинув у лікарні. Його особу правоохоронці ще встановлюють. Попередньо водій автівки їхав за правилами, а от померли, переходив дорогу в нестановленому місці. Інтернет-провайдер незаконно розповсюджував програми мовлення 12 українських телеканалів. Ілічівська місцева прокуратура повідомила про підозру директору підприємства. Слідство вважає, що чоловік, використовуючи службове становище, через власний офіційний веб-сайт незаконно розповсюджував програми мовлення 1+1, 2+2, Уніан, Плюс-плюс, ТЕТ, Бігуді, СТБ, Новий канал, ICTV, ОЦ, М1 та М2. Начебто своїми діями він спричинив правовласникам майнову шкоду у понад півмільйона гривень. Про головні причини, перебіг та наслідки Голодомору 1932-33 років розповіли студентам та школярам в Одеській національній науковій бібліотеці. Захід присвячений 85-й річниці завершення Великого Голоду. А також окремо представили книжкову виставку «Ми пам'ятаємо, ми сильні». Це збірка, яка охоплює історії людей часів Голодомору. Сьогодні під час години науковця, присвячені голодомурам, які відбувалися в Україні в 1932-33 роках та інших, ми говоритимо, обговорюватимо найболючіші питання нашої історії, які досі викликають полеміку в суспільстві. Сьогодні ми можемо тільки говорити про те, що потрібно якомога більше говорити про політику пам'яті щодо цих подій, про питання меморіалізації жертв Голодомору, питання меморіалізації цих подій, а також потрібно говорити про те, які наслідки мав Голодомор для населення України, для культури, для суспільства. Нагадаю, в Україні День пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років відзначають 23 листопада. Кращих військових, лікарів, вчителів, артистів та професіоналів серед багатьох інших професій оберуть одесити в рамках рейтингу популярності «Народне визнання Одесит року 2019». Церемонія нагородження відбудеться вже 13 грудня. В Одесі, в Одеській області, дуже багато достойних людей, о яких мало хто знає. І наша задача – пропагандувати не тільки тих, хто вже відомий, але й відкривати нові таланти, допомагати їм становитися на ноги. Головні герої серіалу «Ліквідація» Давід Гоцман та кишеньковий злодій Фіма з'явились на воротах будинку на Колонтаєвській, 21. Саме тут, у 2006 році, знімали популярний серіал про кримінальну Одесу. Сюжет малюнку обрали самі мешканці. Кажуть, туристів у їхньому дворі після виходу серіалу на екрани побільшало. По фільму Гоцман прямо тут жив? Так, по фільму Гоцман жив от там, от на второму етажі. От оттуда он и выглядывал. Актеры были довольно-таки дружелюбные. Тогда еще не было у нас вот этой разницы и вот этой дурной войны. Многие фотографировались с актерами, они были не против этого. Ну, все-таки память, гордость. Я горжусь Одессой. Этот эпизод, он рассказывает о нашем городе. И он популяризирует наш город как туристический центр. Как говорится, что если люди больше общаются, то оно их сближает, и люди становятся не такими насторожными. Ну, так что для развития взаимоотношений, даже сейчас, а может быть особенно сейчас, надо быть человечными. І поки це вся інформація, побачимось за 2 години. Не пропустіть, бо буде цікаво.